Пані Надія приїхала до Мукачева з Кривого Рогу. Наразі разом з дитиною проживають у модульному будиночку. Каже, умовами побуту задоволені. В будиночках ми проживаємо з липня минулого року, вдвох з дитиною. Все є, кухня є, санвузол є, ліжка є, де спати. Ну, все як вдома, тільки не вдома. Ну, все класно. Дитина кожен день ходить в садочок, все є, друзі, люди вже з усіма познайомилися. Все, представники ліцею допомагають, так що все добре. 11 модульних будинків збудували на території Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. В жовтні 2022 року розпочалось будівництво модульного містечка в нашому ліцеї для внутрішньопереміщених осіб. А вже 19 липня наступного року відбулося урочисте відкриття містечку і дано старт його роботі. В 11 модульних будинках станом на сьогодні проживає 36 осіб. В кожному будинку є житлові кімнати, кухня, санвузол, необхідні для життя меблі, електроприлади, посуд, інженерні комунікації. В підготовці і їх закладенні активну участь прийняв педагогічний колектив нашого ліцею на чолі з директором, заслуженим працівником Народної освіти України Василем Васильовичем Ковбаском. Тобто є гаряча вода, світло, опалення, каналізування. Будинки себе добре зарекомендували і в зимову пору. Навчальний заклад придбав генератор, аби всі, хто проживає у модульних будинках, незалежно від зовнішніх умов, завжди мали резервне джерело електроенергії. Житло споруджене за кошти благодійного фонду Карітас Чеської Республіки, координації з боку Закарпатської обласної ради та обласної військової адміністрації, безпосередньої участі колективу ліцею, який долучився, зокрема, до благоустрою території навколо містечка та виконання різного роду господарських робіт. Також модульне поселення має доволі зручне місцеположення. Поруч знаходяться садочок, школа, магазини та автобусні зупинки.